В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради скасував торги на проект ремонту Південно-Бузького мосту. Про це повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Це сталося в зв'язку з тим, що ще на етапі того моменту, як ми об'явили тендерна процедура була оскаржена декількома учасниками, у тому числі учасником нерезидентом, до антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет певний час розглядав ці скарги. Це все зайняло близько 2 тижнів. Після цього відхилив скарги цих скаржників. Але, на превеликий жаль, цей відрізок часу близько 14 днів призвів до того, що ті учасники, які позавантажували свої документи для участі при по факту аукціону, втратили свої банківські гарантії. Час розгляду збільшився за рахунок розгляду антимонопольним комітетом скарг. При цьому час гарантії їх сплинув раніше, ніж був розглянутий аукціон. Сергій Коренєв каже, учасників було 3. Найменша цінова пропозиція склала 14 мільйонів 900 тисяч гривень. Говорить, протягом тижня, можливо, наступного торги відновлять. Нагадаємо, сьогодні, 28 травня, з 23:30 до 3:30 спеціалісти ЕЛУ «Автодоріг» проведуть розведення Південно-Бузького мосту для проведення ремонтних робіт конструктивних складових розвідної частини. Організації харчування у навчальних закладах міста сьогодні на засіданні виконкому не розглядали та виключили з порядку денного. Чому, розповів перший заступник міського голови Володимир Криленко. Питання контролю якості харчування, воно стоїть от з лютого місяця, коли виникла проблема з так званим маслом-маргарином. І було доручення управлінню освіти підготувати проект рішення виконкому, як правильно організувати і як алгоритм контролю в школах безпосередньо, в дитячих садочках. Це рішення було виконано, і ми його надіслали всім членам виконкому. Члени виконкому зауважень не надали. Водночас в минулу п'ятницю була робоча група по перевірці якості харчування, і члени робочої групи сказали свої зауваження і попросили тиждень на додаткове опрацювання. Ну, ми тут пішли на зустріч членам робочої групи і тиждень надали їм для опрацювання. Тому це технічно, побачимо, які будуть від них пропозиції, ще раз їх опрацюємо і винесемо наступний виконком. Нагадаємо, в п'ятницю, 24 травня, під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, перший заступник міського голови Володимир Криленко анонсував розгляд питання про організацію контролю за харчуванням у навчальних закладах. Це мало відбутись під час найближчого засідання виконкому, тобто сьогодні. З порядку денного питання викреслили. Міністерство закордонних справ вимагало від Росії назвати дату і місце звільнення українських моряків та повернення кораблів, що були захоплені в районі Керченської протоки торік у листопаді. Відповідну ноту направили російському міністерству закордонних справ. Про це в ефірі радіо НВ сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її словами, сьогодні направлять листи до колег з усього світу, щоб вони звернулися до Росії з вимогою виконати рішення Трибуналу Організації Об'єднаних Націй в Гамбурзі – відпустити моряків і судна. Усі 24 українські моряки залишаться під вартою у Росії. Вчора Московський міський суд відмовив в апеляціях на подовження запобіжного заходу для 2 останніх четвірок військовополонених. Це перші засідання після постанови Трибуналу ООН щодо негайного звільнення українців. Утім, захисники очікували, що апеляції не задовільнять, розповів новинам на першому нашим колегам керівник групи адвокатів Микола Полозов.
Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує, що вони нічого не знають, і до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування, суди лишають моряків під вартою. Невиконання рішення трибуналу, а звіт щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Микола Полозов каже, моряки почуваються добре. Зокрема, Василь Сорока, якому робили операцію на руці, вже потроху її розробляє, щоб повернути функціональність. Водночас, за словами адвоката, військовополонені тільки-но отримали листи, датовані березнем. Така затримка через цензорів, які мають вичитувати кожне послання до бранців. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних йшли у пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива, і, звісно, кожна звістка з дому для моряка – це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися. Нагадаємо, торік, 25 листопада, російські військові біля берегів анексованого Криму обстріляли та захопили українські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та «Буксир» Яни Капу. Кораблі прямували з Одеси до Маріуполя. У полоні опинилися 24 українські моряки. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону. Усі бранці визнали себе військовополоненими. Зараз їх тримають у московському СІЗО «Лефортово». У Миколаївському яхт-клубі розпочались юнацькі обласні змагання з вітрильного спорту, присвячені Дню захисту дітей. Дві години тому, об 11:00, яхти вийшли на воду. Це перший день змагань. На сьогодні заплановано 3 запливи. Попередньо на змаганнях зареєструвалось близько 80 учасників. Вони традиційні. Окрім того, можна сказати, початок сезону. Зараз дуже щільний графік. Зараз відбудуться ці змагання, закінчаться 31-го. 2 червня стартують в Очакові всеукраїнські змагання з одного класу яхт «Оптиміст». Великі змагання ми там також будемо. Потім 8 числа в Миколаєві також стартують всеукраїнські змагання. Тобто діти зараз приєднуються в досить щільний графік перегонів. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 17:00.